Храмове свято на честь Божого милосердя у Львові Рясному. 6 квітня, у переддень літургійного свята Божого милосердя, парафіяльна спільнота Божого милосердя у Львові святкувала відпустову урочистість. Віряни дякували Богові за дар парафіяльної спільноти та молилися про дар миру в Україні і завершення війни. У свято Божого милосердя особливим чином підкреслюється істина віри про те, що Бог не лише вміє співчувати людині в трудний момент, але й відроджує людину до нового життя в любові. Урочисту літургію за вівтарем очолив отець Ян Чоп із Львова Левандівки разом із священниками Львівського деканату на чолі із прилатом отцем Яном Нікелем, настоятелем кафедрального собору у Львові. На святкуванні відпусту у Рясному були присутні представники Польського легіону, які прибули з візитом солідарності та гуманітарною допомогою. На завершення літургії відбулося виставлення присвятих дарів та урочиста процесія навколо храму. Przynosimy Pismo Święte, którego słowa są dla nas drogowskazem do nieba, dziękując Bogu za sakrament ołtarza. I sprawa, by wszyscy, którzy otrzymali nowe życie przez wyznanie wiary i chrzest święty, dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, z Chrystusem i Chrystusie, Tobie Boże Ojcze Wszechmogący, przekażcie sobie znak pokoju. Sakramentu, któryśmy przyjęli, nieustannie trwało w naszych duszach.